Росія незаконно експропріювала активи «Нафтогазу» у Криму. Це визнав міжнародний арбітраж у Гаазі, заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Суд чітко визначив, дії Москви порушили двосторонню угоду між Україною і Росією про взаємний захист інвестицій. Даним рішенням суд не визначив суми збитку «Нафтогазу». Ми змогли довести в трибуналі, по-перше, факт того, що юрисдикція цього трибуналу по захисту інвестицій розповсюджується на цей випадок. Це по-перше. Друге, ми змогли довести, що Росія як держава винувата у втраті наших активів і має за це відповідати, тобто надати НАК «Нафтогаз України» компенсацію. Ми приблизно оцінюємо суму близько до 5 мільярдів доларів США, але остаточне рішення щодо суми буде предметом наступного слухання.